У Тернополі вперше провели акцію «Народжені в вишиванках непереможні». У День вишиванки волонтери принесли для новонароджених в обласний перинатальний центр «Мати і дитина» комплекти із національним одягом. Його освятив отець Володимир Андрухів. Благословляються, освячуються вишиванки ці кроплення води священної во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Для немовлят волонтери підготували 50 комплектів, 25 для хлопчиків і стільки ж для дівчаток. Наталія Драч народила хлопчика. Жінка каже, що її чоловік зараз на передовій. Дуже з чоловіком чекали. І нині таке свято дуже для нас важливе, тому для нашого чоловіка, тому що ми боремося за вільну Україну і хочемо, щоб дитинка виросла на мирне небо. Тетяна Савич із дочкою 3 тижні перебувають у перинатальному центрі. Дуже символічно сьогоднішній день, день вишиванки, отримати такий чудовий подарунок для моєї дитинки. Разом з метрикою ми обов'язково будемо одягати його, коли дитинка підросте. Ірина Точина назве сина Максимом. Сьогодні йому 1 день. Ірина каже, що виховуватиме у дитині патріотизм. Наші традиції – це те, що ми передаємо з покоління в покоління, те, що нам передавали наші батьки, наші дідусі, бабусі, те, як ми виховуємо своїх дітей. Якщо ми виховуємо їх патріотами, тоді в них не буде такої думки, що от, чи кудись тікати, а будуть захищати нас, і ми тоді 100% переможемо. Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, що акція «Народжені у вишиванках непереможні» – це ініціатива, яку започаткували на Донеччині. Це є дуже дорогий подарок і дуже дорогий символ, особливо для наших мам, які народили. Ви бачили, як вони реагують. Це дійсно приємно мати першу вишиванку новонародженому. Організаторка акції Оксана Муравльова каже, що у 2017-му розпочинали із 35 вишиваночок, а цього року вдалося підготувати майже 1200. Їх розіслали у 34 міста України. Жінка показує, що складаються дитячі комплекти. Набір у нас входить вишиваночка, обов'язково ручна робота. Це мотанка, зараз вона йде просто як іграшка. Потім є це метелик, це згадка про наших воїнів, які віддали життя. Також до цього самого набору йшла метрика дитяча для хлопчиків і для дівчаток, українка і українці. В повному наборі є у нас спідничка і шароварчики, і є масочка від грипу. За словами Оксани Муравльової, до створення вишиванок долучилися вишивальниці з різних міст України. У нас в основному була Бережанська громада, також вишивали краматорці, вишивали донеччани. До нас долучилася Коломия, навіть вони обмінялися, відправили на Дніпро свої 26 розпашоночок. Тобто таким чином ми через спільну працю об'єднали всю Україну. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.